Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні для вас приємний сюрприз. У нас у студії всесвітньо відомий боксер, герой України, лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Пане Віталію, дуже приємно вітати у нас у студії і на Прикарпатті загалом. Отож, поговоримо і про політику, і про спорт, якщо ви не проти. Дякую за запрошення, з великим задоволенням. Ну що ж, почнемо з політики. Сьогодні ви, перш за все, як лідер партії «Удар», тут я так розумію. І мені цікаво, чим ваша партія є особливою, яких людей вона об'єднує і який її головний принцип? Ви знаєте, що у нас дуже велике в Україні біля 200 партій, але ми зовсім інші, ніж інші партії. По-перше, ми нові. По-друге, ми будуємо нашу партію по європейським принципам. І я одне хочу сказати, це велика відповідальність. Ми вивчали досвід, як будується партія ХДС, їздили до Німеччини, побудували нашу партію знизу. Не як дійсно партії будуються зверху, є яка фінансовий керівник чи фінансист партії, фінансує партію, і вона зверху починається, з лідера. Ми нашу партію зібрали представників всіх організацій. Ми півроку до хрипоти у горлі спілкувались. Ми повинні були дати собі відповідь, хто ми, для чого ми прийшли, яка наша мета, куди ми рухаємось. І все це ми повинні пояснити людям, переконати. Ми об'єднали це, я одне хочу сказати, партія «Удар», Український демократичний альянс за реформи. Це не партія Віталія Кличка, це не партія, це не фан-клуб. Це партія, яка об'єднує людей по ідеології. Тому що ідеологія за ідею, ідею можна, якщо потрібно буде, життя віддати, за гроші ніколи. І це наша ідея, ми об'єднуємо людей біля ідеї, але наша ідея – Україна – європейська держава. Ми повинні побудувати нашу державу по європейським принципам, де є верховенство права, де є закони, де є конкурентно спроможне середовище, де є найвища цінність – це людина, її права і її свободи. Тільки на цих підставах, на цих основах ми можемо побудувати наше суспільство. І це ключові принципи нашої партії. Ну, ви кажете, партія молода, і справді у 2010 році тільки ви утворилися і вже мали певні результати на місцевих виборах, як для нової партії непогані. Навіть у нас в міській раді є кілька представників саме з вашої партії. Скажіть, будь ласка, на парламентських виборах, які ви маєте план? Далекосяжні увійти в парламент, об'єднатися з опозицією? Тобто, які плани у вас і у вашої політичної сили? Ну, я хочу сказати, ви 100% праві. 2 роки тому ми створили партію, і про неї ніхто не знав. І така назва «Удар», я казав, наша партія була спочатку «Нова країна», там, знаєте, багато партій, «Нова країна», «Трудова країна», «Наша Україна», «Сильна Україна», угу, і так далі, так далі. Можна запутатися. Я казав, хлопці, ми повинні таку назву дати, щоб один раз почув і ніколи не забув. Ну, така як «Удар». Дівчина рядом сиділа, вона Могилянку закінчила, така освічена дівчина, каже, «Удар». Хлопці, ми українці? Так. Ми за демократичні принципи? Так. Ми розуміємо, що тільки разом об'єднавшись ми можемо зробити реформи? Так. І ми розуміємо, що тільки через реформу ми можемо це зробити? Так. Ну це якраз абревіатура «Удар». Ми дискутували, думали, що «Удар» несерйозно, лідер партії, чемпіон світу по боксу, партія «Удар». Але потім вирішили, це динамічна назва, ми називемо так партію. На сьогоднішній день, спочатку хтось там жартував, на сьогоднішній день ми брали участь в місцевих виборах, казали, що випадковість, ми отримали непоганий результат. На сьогоднішній день вже не жартують, ми є третій за підтримкою людей політичною силою в країні, у нас найкраща динаміка, нам довіряють, це найвища цінність, яка є, нам довіряють люди, нам вірять. І ми зробимо все, щоб в ніякому разі не загубити довіру людей. Ми за нові принципи в політиці, тому що політика, на жаль, стала бізнесом. Люди, які в політиці, вони заробляють гроші, вони не дбають не про місто, не про громаду, не про державу. Вони роблять, заробляють гроші. Це ганебна політика, і в цьому напрямку ми ніколи не побудуємо європейську країну. Тому що найвища цінність – це не гроші, це людина, її права та її свободи.
Власне, успіх партії сприяло чи що? Відсутність заплямованих політиків з такими перебіжками і так далі, чи відсутність олігархів, чи, власне, оцей принцип формування знизу, коли люди самі вибирали і самі хотіли йти за ідею? Ми формуємо знизу. Ми спілкуємося з людьми. Ми впевнені, що партія повинна бути по європейським стандартам. Якщо нам представники опозиції пропонують зараз, ми розуміємо, що отримати наші, які перші кроки? Отримати гарний результат на парламентських виборах. Нам потрібно об'єднатись. Об'єднатись в парламенті для того, щоб створити більшість. Mm-hmm. Для того, щоб парламент не був додатковим органом адміністрації президента, щоб сформувати уряд, демократичний уряд. Тільки такими кроками ми можемо робити реформи в країні. Це наша мета. Ми в цьому напрямку рухаємось. Ми впевнені в тому, нам пропонують там, ми розуміємо, що ми повинні об'єднатися з демократичними силами, які декларують демократичні принципи. Ми повинні об'єднатися, щоб захистити результат. Ми повинні об'єднатися, щоб була пропозиція відвинути одного кандидата по одному округу, тому що кандидат повинен бути сильним. Ми не повинні конкурувати між собою, але всі демократичні сили потрібно віддати голоси тільки одному, щоб виграв кандидат від кандидата влади, який має велику фінансову підтримку, велику адміністративну підтримку. І в цьому напрямку ми вже оголошуємо праймеріс, ми оголошуємо кандидатів, які будуть брати ці праймеріс, але люди повинні вибрати, хто з цих кандидатів має найкращу підтримку. Ми готові, якщо претенденти з других партій будуть мати найбільшу підтримку, свої голоси віддати тому, хто має найбільшу підтримку, тому що нам потрібно сформувати більшість в парламенті. Ми працюємо на результат. Нам потрібно захистити також результати виборів. 32 тисячі виборчих ділянок. Це нам, якщо мінімум по дві людини на ділянку, це 64 тисячі людей. Це потрібно їх обучити, розказати, щоб вони дійсно контролювали процеси. Ми одні саме не зможемо зробити, ми потребуємо допомоги інших політичних сил також, які декларують принципи. Ми готові працювати з кожною демократичною силою, яка пропонує демократичні цінності. Але не в якому разі, хочу раз підкреслити, ми не будемо працювати з партією, яка розчарувала людей, яка обманула людей, яка на сьогоднішній день працює тільки на себе, тільки на олігархів, а не на людей України. Це партія регіонів. Ми хочемо задекларувати не перед виборами, не після виборів з партією регіонів працювати ми разом ніколи не будемо і також не будемо працювати з її сателітами. Дякую. Ви маєте суттєву фракцію у Київській міській раді. І скажіть, будь ласка, на виборах мера Києва, чи маєте ви якісь свої особисті плани поконкурувати з іншими кандидатами? Всі кажуть про про вибори мера Києва, а коли вони будуть? Вони повинні були відбутись в минулому році, коли були вибори, в 2010 році, коли були вибори до місцевих рад. Ці вибори не пройшли тільки в Києві. Всі мери вибирали, в Києві не прийшли, вони перенесли на цей рік, але повинні були вибори пройти в травні цього року, останній тиждень травня, вони не відбулись. Знаєте чому? Тому що перед вами сидить причина, чому вибори не відбуваються. Представник партії регіонів не має рейтингу для того, щоб перемогти. І вся ситуація влаштовує. Мер не ходить два роки на роботу, десь подорожує світом, влада робить речі, вона нічого не бачить, нічого не слухає, нічого не хоче робити з цим. Коли був конфлікт, представник партії регіонів Попов оголосив, що за часи влади Черновецького Київ загубив 70 мільярдів, хочу ще раз сказати, 70 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, ви чули, щоб когось притягнуло до відповідальності, якийсь процес був відкритий? Тому що всі розуміють, відкупились. Тому що всі розуміють, що в цій країні, на жаль,
Найвища цінність на сьогоднішній день є гроші, де можна за гроші купити будь-яке рішення суду, будь-якого чиновника. Можна відкупитись від будь-якої відповідальності. Це ганебна політика. З такими стандартами ми ніколи не побудуємо європейську державу. І це визов, визов для кожного з нас. Але ще хочу підкреслити, ми не хочемо чекати, сидіти чекати. 20 років незалежності ми не можемо пишатись нічим, досягненнями. Ну, досягнення в культури, в науки може бути, спортсмени, все. Політика, економіка. На сьогоднішній день дуже ганебна ситуація. Так. Не менш ганебним є, звичайно, свіжий закон, який всі обговорюють, перше читання його, тобто прийшов мовний закон в першому читанні, читала ваші відгуки в інтернеті, вважаєте, що це є доволі серйозним програшем для опозиції, і, звичайно, проти цього варто боротися, тому що українську мову все-таки треба відстояти на рівні держави. Це смішно, що в Україні українська мова не буде мати пріоритету. Як ви вважаєте, які помилки зробила опозиція, чому вона допустила, щоб цей закон в першому читанні був прийнятий? На жаль, наша фракція не є парламентською фракцією. І якось так дивно стало, що не була блокована трибуна. І дивно стало, що цей закон був проголосований випадково. Я думаю, що це до представників опозиційних сил. Якщо буде Арсеній Яценюк у вас в студії, ви можете запитати. Якщо буде пан Турчинов, представник партії «Батьківщина», ви також можете запитати, чому так сталося. Але я вам, дивно, не хочу коментувати. Сталося, але це ганебна політика. Чому в Німеччині говорять на німецьку, державна мова німецька? Чому в Франції французька? А чому в Україні не повинна бути українська? Але мовного питання насправді немає. Політики піднімають його, щоб відлікти увагу від тих проблем, які на сьогоднішній день є. Кожна людина може говорити будь-якою мовою, якою вона хоче. Дуже важливо, щоб люди розуміли. Але державна мова в Україні повинна бути одна. І тут не може бути різних питань, дискусій чи чогось іншого. Крапка. Я дякую. І хочу повернутися, скажімо так, до першопричини. Досягнувши таких успіхів у спорті, ви могли абсолютно спокійно почивати на лаврах і вже нічого не робити, правда? Що спонукало все-таки повернутися, не просто в Україну повернутися і жити, і працювати, а піти у політику? Які такі бажання були, щоб це ж насправді не легка робота, це ж і з людьми зустрічатися, і постійні всі політичні війни, дебати. Тобто це насправді і псує нерви, і так далі. Тобто ви могли спокійно цього уникнути, не втративши слави всесвітньо відомого боксера. Тобто для чого все це було, і чи отримуєте тепер не просто задоволення, а чи не шкодуєте про те, що ув'язались у все це? Я одне хочу сказати. Я жив в цій темниці. Що таке європейські стандарти життя, я знаю, не як турист, не знаю, не з екрану телебачення, не з газет. Я жив в Німеччині багато часу, в Сполучених Штатах. Я знаю, що такі стандарти життя. Так, там дійсно в Німеччині люблять братів Кличків, в Америці люблять Кличків, але ми там ніколи своїми не будемо, ми будемо гостями. І тільки в Україні я відчуваю себе як вдома. Але там гарні дороги. Там гарні стандарти життя. І повертаючись до України, я питаю, чому у нас дуже великий потенціал, але цей потенціал не використовується. Вже 20 років ми будуємо, ми говоримо про гарні стандарти життя, ми будуємо демократію, нічого не відбувається. Тому що політики не хочуть цього робити. 20 років. Знаєте що? Я не хочу чекати. Та людина, яка нічого не робить, та людина, яка думає, що від нього нічого не залежить і він ні на що не впливає, ніколи ні на що впливати не буде. Я впевнений, що я знаю, що життя – це боротьба. Боротьба за свій світогляд, боротьба за свої цінності, за ідеали. І так, в Німеччині краще, але знаєте, мені потрібно взяти всіх родичів, всіх друзів, всі свої кола вивезти до Німеччини. Набагато легше зробити зміни в Україні, в той країні, яка, де я впевнений в тому, що найкраща країна в світі. Тому що я бачив багато країн. Ми маємо дивні умови, але не користуємося цим. Я знаю, що це визив, виклик, великий виклик, але я впевнений, якщо є мета, нема жодної мрії, яка б не стала реальністю. Я мрію
в те, що ми побудуємо європейську державу. Ми, насправді, ми європейці. Культурно ми європейці, історично ми європейці, ментально ми європейці, географічно ми європейці. Але стандарти життя, на жаль, у нас дуже далекі від Європи. Ми можемо це зробити. Поляки змогли, угорці змогли, словаки змогли, чехи змогли. А чим ми хуже? Та насправді нічим, мабуть. Ну, я так розумію, що це вибір свідомого українця, тобто який не думає, що моя хата з граю, а навпаки думає, що від мене щось залежить. Так я розумію? Від кожного з нас залежить наше майбутнє. Від нас залежить наше майбутнє. І ми справді повинні не чекати, а боротися за це. І я впевнений, я знаю краще ніж то, без боротьби перемоги ніколи не буде. Гаразд, я дякую. Ну і кілька слів про фонд братів Кличків, чим він зараз займається. Я знаю, що Коломия теж мала від нього подарунок. Це ремонт боксерського залу у нас в спортивному комплексі «Локомотив». І таких подарунків, мабуть, по Україні було ще чимало, правда ж? Знаєте, найцінніше, що є у кожного з нас, це наші діти. І ми бажаємо, що наші діти будуть здоровими, сильними, гармонійно розвинутими. На сьогоднішній день прості цифри. 9 з 10 дітей не відповідають критеріям здорової дитини. 9 із 10. Нема спорту. Щоб займатися спортом, треба платити. Спорт – це дуже гарна альтернатива вулиці. Тому що вулиця пропонує алкоголь, нікотин, наркоманію, кримінал. В спорті, може бути, хтось не буде, не досягне там зірок. Але якщо він буде сильним, гармонійно развитим, здоровим, це вже мета досягнута. І ми будуємо в цьому напрямку, ми працюємо багато років вже. Це незалежно від політики. Це, знаєте, як брати та давати. Був час, коли нам з Володимиром допомагали. На сьогоднішній день ми можемо допомогти хлопчикам та дівчатам. Ми це робимо. Робимо щиро. І вже понад 8 спортивних комплексів, де діти можуть займатися спортом безкоштовно. Понад 100 спортивних майданчиків в різних кутках, в різних регіонах нашої країни. Ми це робимо і закликаємо всіх компаній, соціально відповідальні компанії також приєднуватися до цього. Тому що це наші діти, це наше майбутнє, це наша держава. Як ви вважаєте, чи достатньо є підтримка держави, власне, спортивної галузі? Ви знаєте самі відповідь на це питання. І одне хочу сказати, якщо було б такі, якщо ми робимо всупереч всьому тому, що існує. І багато спортсменів, не тільки спортсменів, не бачать, не можуть себе реалізувати і від'їжджають за кордон. Брати Клички не виключення цього. Ми виїхали за кордон, щоб досягнути тої мети, тому що умов, на жаль, немає. Недостаток фінансування. І все замкнуте коло. Знов повертається до корупції. Фінансування нема, тому що більш половини бюджету у нас знаходиться в тіні. Нема конкурентоспроможного середовища, бізнес не працює, малого середнього бізнесу немає. Децентралізація бюджету, влади – це дає підстави для корупції. І ми не зможемо, це повинно, ми робимо багато, але цього недостатньо. Це капля в морі. Це повинна бути державна програма, але без фінансування, відверто, ми не зможемо зробити великих кроків. Але фінансування – це знов гроші. Якщо в бюджеті не буде достатньо грошей, ми не зможемо на соціальні сфери інвестувати гроші. Але спорт – це найважливіше, одна із важливих – фізкультура та спорт та здоров'я – це найважливіші речі, які є у нас. Дякую. І, звичайно, до теми, яка всіх на слуху, це Україна і Євро. Побували, напевно, у всіх країнах світу, де відбуваються різні відомі чемпіонати. Як ви вважаєте, Україна була готова до прийому такого величезного, скажімо так, величезної кількості людей і взагалі до такого масштабного дійства? Я дуже радий, що Євро відбувається зараз. Я дуже радий, що дивилась. Я повинен бути був в Києві підтримувати, але був в Івано-Франковську. В Івано-Франковську був, зустрічався з людьми і дивився матч Україна-Швеція по телебаченню. Дуже радий був, коли Андрій Шевченко зробив два таких
чудово вела. Я відіслав йому поздоровлення, телефонував. Ну, здорово, що у нас є такі люди, які презентують Україну. Україну в світі, так. І Євро – це шанс презентувати нашу Україну у всьому світі. Ну, власне, як вона себе запрезентувала? На жаль, більш останні місяці говорили не про Євро, а про ганебну ситуацію. З політичною ситуацією в країні, з політичними в'язнями. Говорили про кошти, які, чому стадіони вдвічі дорожчі, ніж у Польщі побудувати стадіон, чому вся інфраструктура коштує так багато, чому не змогли там реалізувати деякі проекти. Але на ці питання, я думаю, ми зможемо дати відповідь після Євро, і розслідування буде, чому такі речі. Але хотів би на сьогоднішній день побажати нашій команді перемоги, щоб ми завжди пишалися спортсменами і пишалися нашою командою. І дай Бог, щоб настрій у нас був гарний, будемо її підтримувати. Євро. Нельсон Мандела сказав дуже гарну річ. Спорт have power to change the world. Спорт має можливість поміняти світ. Євро-2012 має можливість змінити Україну. Ну, я сподіваюся, це була єдина незручність, власне, що ви не могли побувати в Києві на матчі безпосередньо, дивилися у Франківську, взагалі, як вам Прикарпаття, як зустрічі з людьми, як Коломия сьогодні? З великим задоволенням, у мене багато друзів, я з великим задоволенням завжди приїжджав до Прикарпаття, повертаюсь знов і радий зустрітись з людьми, з друзями, всі гостинні, з добрим настроєм. Зрозуміло, у людей багато проблем, коли ти починаєш зустрічатися як спортсмен, це одна тема, але політик – зовсім інше. Але хочу сказати, у мене завжди гарне враження. На сьогоднішній день зустріч була, біля 2000 людей прийшло, і незважаючи на дощ, стояли, чули, слухали. Я дуже вдячний за ту увагу і зроблю. Як спортсмен я завжди робив все для того, щоб був гарний настрій, щоб перемога була за нами. І як політик зроблю все для того, щоб ні в якому разі не розчарувати людей. Ту відповідальність, яку ми беремо на себе, партійці, партія «Удар», ми розуміємо, це велика відповідальність. І будемо працювати для того, щоб Україна по-справжньому стала європейською державою. Чи задоволені ви діяльністю місцевих осередків? Ну і, зокрема, звичайно, коломийським, оскільки ми працюємо для наших глядачів, і нашим коломиянам буде найцікавіше дізнатися, як працюють ваші місцеві представники. Я одне хочу сказати, я ніколи не займався партійним будівництвом. Я не хочу з себе робити якогось експерта. Ми формуємо команду. Це процес, ми підбираємо людей по трьом ключовим речам. Це, по-перше, людина повинна прагнути змін, вона повинна, очі повинні горіти, вона повинна інвестувати час, сили, енергію. Друге, вона повинна бути фахівцем тої справи, за яку бере на себе відповідальність. І третє, найважливіше, це моральні якості цієї людини. І від цих трьох складових ми відштовхуємось. Не завжди все гаразд, але ми задекларували основні принципи, і на сьогоднішній день всі члени команди дотримуються цих принципів. Якщо хтось порушить задекларовані принципи, партійні принципи, він автоматично не буде в нашій партії. Ми розуміємо відповідальність, дуже високу відповідальність, і будемо робити все, і робимо все для того, щоб оправдати довіру людей. Тому що для політика довіра людей – це є найважливішим фактором. Ну, місцева організація доволі активно працює, вона Коломийщині має на увазі. Чи спостерігаєте ви, власне, за діяльністю таких місцевих організацій, чи аналізуєте їх? Ми спостерігаємо. На сьогоднішній день у нас є представники всіх регіонах України, всіх обласних центрах. Ми формуємо команду на Коломийщині. Хочу сказати, ми задоволені нашою командою. Вони працюють, але я, знаєте, я завжди такий
як кажуть, вредний. Я завжди кажу так, ці речі потрібно краще зробити. Ніколи не зупинятись на досягненнях, треба рухатись далі, рухатись вперед. Тільки це дає можливість бути першим, розвиватись і конкурувати. Взагалі я задоволений, але я буду тільки тоді задоволений, коли ми отримаємо гарний результат. На виборах це перше. І по-друге, ми зможемо реалізовувати те, що ми декларуємо. Тому що на сьогоднішній день ми декларуємо речі, які ми повинні реалізувати. Ми не маємо сьогодні важелі впливу, але йдемо в політику, тому що політика – це інструмент, яким ми зможемо це зробити. Викинути людей з політики, які вже багато років там сидять, які були в опозиції, які були при владі, які мали всі важелі того, щоб втілити обіцянки, нічого не зроблено, вони знов ідуть до парламенту, знов обіцяють. У мене є переконання, якщо хочеш подивитись прислів'я, гарне, полюбляю дуже прислів'я, є гарне прислів'я, хочеш подивитись майбутнє, заглянути в майбутнє людини, подивись в її минуле. І відштовхуюсь від цього, я одне хочу сказати. Робіть, будь ласка, ваш вибір, аналізуйте, і ви можете собі дати відповідь, зможуть ці люди реалізувати чи ні. Обіцяли, виконали. Якщо не виконали, то вони, якщо обіцяють, знов не виконують. Одне хочу сказати, обманути людей можна тільки один раз. І ми зробимо все, щоб ні в якому разі не загубити довіру людей. Це найважливіше, що у нас є як у політичної сили. Наступні парламентські вибори, які вже зовсім скоро, це чергове перетасування крісел в парламенті, на вашу думку? Чи вони справді можуть змінити долю країни, її напрямок? Якщо ми сформуємо більшість в парламенті, так. Так. Тоді ми зможемо керувати парламент. На сьогоднішній день парламент є додатковим органом адміністрації президента, тому що там демократична меншість. Їх не чути, вони не можуть відстояти свої пріоритети. І тому нам потрібно зробити більшість людей в парламенті. І це наша мета – формування далі уряду, і потім децентралізація влади, децентралізація бюджету і так далі. Наступний крок, який ми повинні зробити. Гаразд, я бажаю вам успіху. Сподіваюся на те, що всі ваші плани будуть реалізовані. І, звичайно, ви проведете довіру наших краян, які голосували і на місцевих виборах, і будуть віддавати свої голоси на парламентських виборах. А глядачам нагадаю, ви спілкувалися із героєм України, чемпіоном світу з боксу, лідером партії «Удар» Віталієм Кличком. Я дякую за розмову і до побачення. Дякую вам за розмову і бажаю всім, хто нас чує, гарного дня. І дуже важливо мріяти. І ще найважливіше – робити все, щоб мрії стали реальністю. Ми мріємо, і не тільки мріємо, ми працюємо в цьому напрямку. Гарного дня, і щоб ваші всі мрії реалізувалися. Дякую вам.